На Рівненщині значно зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. У вересні працівники ДАІ майже щодня зареєстровували аварії, де травмувалися і гинули люди. У зв'язку з цим були проведені профілактичні заходи, направлені на виявлення грубих порушень правил дорожнього руху. Як виявилось, більшість дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками стається саме у вихідні. Оцими вихідними безпосередньо відпрацювання здійснювалися у 4 районах нашої області, де спостерігається останнім часом ріст дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. Як працівники Державтоінспекції у складі 10 екіпажів несли службу і вдень, і вночі. Ну, це дало, скажімо так, свої наслідки. Було зареєстровано 6 подій, які вбачають ознаки злочину. Крім цього, працівниками Державтоінспекції було зареєстровано та задокументовано близько 90 порушень правил дорожнього руху, грубих, скажімо так. Працівники Державтоінспекції і у подальшому проводитимуть додаткові профілактичні заходи, аби на дорогах області не було зареєстровано жодної дорожньо-транспортної пригоди. Так я би хотіла закликати в свою чергу всіх учасників дорожнього руху, щоб ми спільними зусиллями якось робили все необхідне для того, щоб цього не було, щоб не гинули і не травмувалися люди. А для цього що треба? В першу чергу дотримуватись правил дорожнього руху, бути дисциплінованими, уважними на дорозі та поважати один одного.